Ради бачити всіх. Ми перший раз зустрічаємось з початку цієї жахливої війни. Але дуже важливо, що ми разом. Я хотів би, користуючись цією можливістю, ще раз подякувати і вам, вашим урядам, вашим народам за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте. Для нас це дуже важливо. Я думаю, що ніхто не сумнівається в тому, що ми переможемо, але дуже важливо, щоб ця перемога була не за будь-яку ціну, і мир на нашій землі, і повернення наших територій наступив як можна скоріше. Дякую вам. Я знаю, що для вас було непросто так змінити свої плани. Я вам дуже дякую всім. Але я вважав дуже важливим, щоб ми зустрілися саме сьогодні. І я проінформував вас про важливі події. І ми повернулися до того стану речей, коли ми так часто і плідно зустрічалися і говорили, що ви були абсолютно, ми всі були в одному інформаційному полі, і ви абсолютно чітко розуміли, що відбувається. Я почну з того, що ми в суботу і неділю були з президентом, ви розумієте, нікого особливо не інформували, навіть охорона було дуже витрачено багато часу, щоб їх вмовити, щоб це відбулося. Але ви знаєте, президент, коли приймає рішення, це дуже важко з ним сперечатися. Було визначено, і ми поїхали, ми були в Запоріжжі, і потім ми були в Лисичанську і безпосередній близості до самої такої жаркої сьогодні жаркого місця, де відбувається ця битва за Сєвєродонецьк. Що вам повинен сказати? Ну, по-перше, ми зустрілися зі всіма хлопцями, ми були в штабі, і хто безпосередньо займається цією операцією. Безумовно, ситуація дуже важка. Ми сьогодні контролюємо, якщо з цифр, які безпосередньо з місця, десь до 45% Сєвєродонецьку, 45% 50%. Тобто кожного дня йдуть вуличні бої і ситуація трохи змінюється. Картина в Лисичанську, а це безпосередньо там 7 кілометрів до Сєвєродонецьку. Пусте місце, є тільки в військові. Дуже сильно зруйновано. Навіть коли ми їхали, то ми бачили там будівлі, в які 20-30 хвилин тому прилетіли ракети, вони ще не були пожежі. Навіть вчора продовжувалося, і позавчора продовжувалося бомбардування. Їхали ми дорогою, не от цією дорогою, яка прострілюється постійно, там є об'їзна, вона така дуже важка, дорогою її так важко назвати. І тому шлях туди дуже такий довгий. Настрій у бойців нормальний. Вони налаштовані тримати місто, але безумовно, все теж питання зброї. Зброї критично не вистачає. Я думаю, що я не буду зараз там використовувати час наш для того, щоб там переходити до конкретики. Я думаю, в ваших столицях є вичерпаний перелік того, що потрібно. Ми його обновляємо кожного дня, надсилаємо, але ще раз зброя. Тобто сьогодні достатньо людей, сьогодні достатньо розуміння, яким чином вести цю операцію. Я запропоную вам такий формат на наступну нашу зустріч. Я буду готовий запрошувати військових,
які би вам давали більшу інформацію, тому що я хотів би сказати тут, що для нас абсолютно є нормальним, що наші партнери повинні розуміти чітко, що ми плануємо, які в нас плани і так далі, для того, щоб... Ну, по-перше, я вважаю, що це справедливо, що якщо ми разом, і ви сьогодні там надаєте цю допомогу і підтримку, то ви є частиною і того, що не і якихось там не перемог, скажімо так, і безумовно перемог, якщо ми сьогодні разом, то ви ну, є частиною цих перемог. А ці перемоги сьогодні чітко ми визначені, ви знаєте, сьогодні вони локалізовані в конкретних містах. Це, по першу чергу, Луганська область. Це невеличкі ще участки в Харківській області, це частина Запорізької області, ну і Херсон, Маріуполь і ця територія, яка на сьогоднішній день ще є окупованою. Тому важливо було, тобто, безумовно, якщо так, такий інсайт, то навіть військовий, ніхто не знав, що приїде президент, ну можете... собі уявити, яка була реакція, і там хлопці були, і дівчата були в шоці, тому що приїхав президент, я думаю, там небагато хто навіть із військових доїжджає, а тут потім ми були в Солідарі, заїхали в місто Солідар, це біля Бахмута, да. Були там, теж спілкувалися, теж президент нагороджував. Навіть один хлопець отримав Героя України. Тобто, можна сказати таким чином, що настрій у людей, він сьогодні є бойовий, моральне становище нормальне, але всі во всіх місцях говорять про зброю. І безумовно, ви знаєте, що навіть сьогодні там почала вже приїжджати зброя, і Сполучені Штати, і Великобританія, і ми говоримо там і про останні пакети, але ви знаєте, що це також потрібен час, і цей час 2-3 тижні для того, щоб навчання пройшло і так далі. Тому ще раз, я знаю, що ми постійно про це говоримо, але дуже важливо, щоб ми продовжували працювати над цим. Тому що якщо буде зброя, ми дуже швидко і точно переможемо.